Доброго вечора. Час підсумкових новин на телеканалі «Миколаїв». Студія працює Марія Савицька. Традиційно відкриваємо калейдоскопом. В ньому стисло про головні події тижня, що минає. Вівторок, 6 червня. Робочий тиждень почався саме з вівторка, і журналісти цього дня відзначали професійне свято. Нагороджували сьогодні і колективи, і окремих журналістів. Подяки і грамоти – це визнання їх роботи, часто невдячної, небезпечної. Наявність такої кількості засобів масової інформації в Миколаєві – один з доказів, що свобода слова існує. Журналісти і самі про це говорять. На Миколаївщині багато видань, телеканалів та інтернет-видань. Деяким багато років, інші створені зовсім нещодавно, і у кожного своя специфіка. Вперше Миколаївський академічний художній російський драматичний театр закрив театральний сезон відкриттям нового. 83-й сезон для російського драматичного видався нелегким, але продуктивним. Зміна керівництва, розбіжності в колективі не вплинули на творчий процес. Тепер навіть влітку, коли, так би мовити, не сезон, на театральному подвір'ї буде на кого і на що подивитись. Середа, 7 червня. В Миколаєві завершився черговий етап проєкту «Україна-Норвегія», покликаний пришвидшити адаптацію бійців до цивільного життя. До участі в ньому залучили військовослужбовців, звільнених у запас, та членів їх сімей. Проєкт діє на базі 15 українських вишів. В Миколаєві співпрацює лише з Чорноморським національним університетом імені Петра Могили. Останні 3 місяці колишні бійці опановували нову професію – веб-дизайн. В Миколаївській центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація книги «За гранню чоловічності. Судьби гастарбайтера в дівниках і воспоминаннях». У виданні представлені особисті щоденники і спогади колишніх гастарбайтерів, жителів Миколаївської області та міста Херсона, які в роки Другої світової знаходились на примусових роботах у Третьому рейху. Матеріали для написання книги збирали близько півроку. Займалися цим представники обласного краєзнавчого музею Віта Животовська та Валерій Чернявський. Також до створення друкованого видання долучилися і самі гастарбайтери. Четвер, 8 червня. Отримати досвід від колег у бізнесі. В Миколаївському клубі директорів це практикують постійно. Цього разу спікером став Олександр Гайду, фахівець у морській галузі. Спілкування у неформальній обстановці часто дає більше, ніж лекції у великих аудиторіях. За філіжанкою кави можна поставити навіть не зовсім зручне запитання. Члени клубу директорів намагаються так збиратись частіше, ретельно підбирають спікерів. Олександр Гайду, наприклад, пройшов шлях від банківського працівника до керівника одного з найбільших портів. Перші 110 дітлахів вже відпочивають на березі Південного Бугу. В оздоровчому центрі «Дельфін» урочисто відкрили сезон. Табір вже не вперше. Десятиріччя відкриває двері для миколаївських дітлахів. А в цьому році «Дельфін» став першим дитячим закладом відпочинку в Україні, де створені всі умови для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Співпрацюючи з представниками проєкту «Inclusive Friendly», табір прийняв на оздоровлення 4 дитини, які до цього не мали можливості відпочивати, як їх однолітки. І в рамках відзначення 80-річчя області відбувається низка заходів. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова також презентувала дещо особливе. В Миколаєві багато цікавих особистостей. Тож співробітники бібліотеки вирішили влаштувати цикл зустрічей з людьми, якими пишається область та місто. Відкрив його Микола Берсон. Людина року та володар ще багатьох цілком заслужених почесних нагород Микола Семенович вже 30 років обіймає посаду директора Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. На запитання, чи хотілося колись змінити діяльність, відповідає категорично – ні. П'ятниця, 9 червня. В Миколаєві відбулося чергове засідання виконкому міської ради. За 10 хвилин було ухвалено 10 проєктів рішень, серед яких зниження тарифів за перегін води для деяких віддалених районів, зокрема Варварівки, Коренихи. Також місто зробило ще один крок на зустріч підприємництву в Миколаєві. І сьогодні студенти миколаївських вишів зустрілись з українським актором, режисером та письменником Миколою Євтушенком. Він розповів молоді про своє життя та представив п'єсу «Гетьманич». Зустріч відбулася в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Субота, 10 червня. Безвізовий режим з Євросоюзом для України запрацює в ніч з 10 на 11 червня. До українців у зв'язку з визначною подією звернувся президент Петро Порошенко. Від опівночі 11 червня 2017 року усі громадяни України, які мають біометричний паспорт, зможуть відвідувати 30 країн Європи. Усі країни ЄС, окрім Британії та Ірландії, а також Швейцарії, Ліхтенштейну, Ісландії та Норвегії. Без віз і перебувати там до 90 днів впродовж кожних 180
10 днів. Строковики «Морпіхи» склали сьогодні присягу на вірність Україні. На плацу 198-го навчального центру ВМС України цього разу вишикувались 258 солдатів. Вже місяць, як вони залишили рідні домівки і проходять навчання, як майбутні захисники держави. Нести службу сюди приїхали хлопці з багатьох областей України. І далі ще одна рубрика, яка стала традиційною – іконографіка звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. За тиждень з 2 по 8 червня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 224 дзвінки. З них 131 – від фізичних осіб та 93 – анонімні повідомлення. У 175 випадках була потрібна консультація, 45 питань були вирішені, ще 4 звернення залишаються на контролі. У розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільша їх кількість була отримана від жителів різних районів області – 67 або 51%. З Миколаєва – 46 або 35%. Решта – 14% – дзвінки з міст обласного підпорядкування. Їх 18. Основними темами звернень цього тижня стали комунальні послуги, охорона здоров'я, правова допомога, а також господарські питання – 16, 15, 13 і 13% відповідно. Спільно ці теми посідають 57% від загального числа звернень. Найбільше звернень цього тижня надійшло з Первомайського, Вознесенського, Вітовського, Арбузинського та Новоодеського районів. Основною темою по Первомайському стала правова допомога, по Вознесенському – комунальні послуги. Для Вітовського району актуальними були фінансові питання, а також комунальні послуги, як і для жителів Арбузинського та Новоодеського районів. Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Найбільше дзвінки надійшло з міста Очаків. За ними Первомайськ, з Миколаєва і Вознесенська надійшло в середньому по 0,9 дзвінків. І найменша кількість їх надійшла з міста Южноукраїнськ. Нашому наступному матеріалу можна дати назву буквально за класиком. Як посварилися Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем? Одна з найяскравіших подій тижня сталася в обласній раді. Депутати Федір Барна та Володимир Фроленко не знайшли спільної мови стосовно шкільних автобусів, які придбатимуть для навчальних закладів. Добре, що причина – транспорт, а не рушниця, як в повісті Миколи Гоголя. Відзняти момент бійки вдалося кореспондентам видання «Новості Н». Відео одразу підхопили інші ЗМІ, а інтернетом поширились саркастичні коментарі. Схоже, що депутату обласної ради Федору Барні подобається роль вибухового хлопця. Хоча навряд чи він міг передбачити фінал бійки, коли пропонував депутату Володимиру Фроленку вийти. Непорозуміння між чоловіками сталося під час засідання бюджетної комісії, де гарячі голови весь час обмінювались колкостями. Що згодом набридло Барні, і він запропонував колезі з'ясувати стосунки в іншому місці. Фроленко погодився. Я потребував начальника департаменту освіти, щоб вона показала розпорядок, куди будуть виділятися школьні автобуси, на які школи. И она мне ответила, я вам ничего не предоставлю. Потом мешался Федор Петрович, начал мне рот там закрывать, тыкать. Я ему говорю, Федор Петрович. Ну и все. Потом вышел в коридор, чтобы не на это, и поговорить. Объявил первый, потому что у нас Вова там сильно кричал на женщину. Я пытался успокоить, мы обнялись, нашли общий язык. Уже разошлись, там у нас было там такое, знаете, как перепалка. А потом тут с ниоткуда какие-то удары понеслись откуда-то. Я не понял, что это происходит. Я не думаю, что он принял что-то сторону. Я думаю, что он здесь был заведен с целью провокации. Именно его цель, этой цели он все и пришел. Втім, найцікавіше навіть не сама бійка, а те, що відбувалося далі. Як зрозуміло з відео, у ній брало участь 3 людини. Ще один учасник – професійний боксер, майстер спорту міжнародного класу Олег Буц. І начебто він – особистий охоронець Володимира Фроленка. Саме його, а не ініціаторів розборок, затримала поліція. А депутати вже незабаром разом давали коментарі тому ж виданню «Новості Н», де Федір Барна зробив майже сенсаційне повідомлення. Рукоприкладство колег рішуче засудила голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко, назвала ганьбою та ініціювала термінове засідання постійної комісії з питань законності депутатської діяльності, антикорупційної і регуляторної політики, зв'язків з органами місцевого самоврядування та засобами масової інформації.
На порядок денний винесено питання дотримання учасниками конфлікту депутатської етики та їх подальшого перебування у складі депутатського корпусу Миколаївської обласної ради. «Моя позиція жорстка. Вони мають скласти мандати», – заявила Вікторія Москаленко. Мене удивляє його позиція. Я бачу, це політична розправа. Ведь вона догадується і знає, що, наприклад, нападіння на мене 15 грудня 2016 року, коли напали Діди Морози, вона це не осудила. Ну, почему? Потому что она где-то в глубине души догадывалась, что ее близкие родственники заказали моє убийство за 5000 долларов. От тепер і нам цікаво, що міг зробити Фейдербар на Вікторії Москаленко або її родині, щоб вони сплатили кілька тисяч доларів за його усунення. Втім, з'ясовувати, де тут правда, а де ні – справа поліції. Сесія Миколаївської обласної ради відбудеться наступного тижня. То й подивимось, чи дійсно бійка в коридорі ради закінчиться складанням мандатів. Поки дії учасників конфлікту кваліфіковані як хуліганство. І як постскриптум. А депутата Сергія Чмиря мандату лишили? Власне, все, що пов'язане з політикою, заради цього ми запрошуємо до нашої студії політтехнолога Андрія Острєва, аби отримати коментар. Власне, Андрій, що це було? Сложно ответить сразу на этот вопрос, но это срез нашего общества. Сегодня в нашем демократическом обществе люди, которые получили демократические инструменты, их не хватает, и они привычными способами выясняют отношения. Сегодня слово... Это по-миколаевски. Я бы не сказал, это по-украински. Ну, власне, так. Потому что наша Верховная Рада очень тоже достаточно бодро веселит разными ногами Поросюка и бла-бла-бла. Они навіть не выходят из сесійної зали для цього. А вы знаете, почему в сесійний зал охранников не пускают? Чтобы не было такого случая, как в Николаеве, когда депутат держит, а охранник бьет. Вот, собственно говоря, что у нас происходило. Це ми жартуємо. Я думаю, что для Федора Барна это были удары чемпиона Европы по боксу, были совершенно нешуточными. Но очень интересный момент, опять же, смены так называемой точки внимания. Что происходило? Да, вы видели в сюжете, мы все смотрели в сюжете о том, что как дружно потом они помирились. Но должен же быть кто-то виноват. И виноватым Федор Барна объявляет Викторию Москаленко, которая заказала его якобы за 5000 долларов. Только вот у меня, вот я не понял из его интервью, кому она заказала, Дедом Морозом или же комиссии по этике о лишении его мандата. Вот этого, к сожалению, он не уточнил. Но подразумевалось. Ну, добре, у мене таке запитання. Наскільки реально, як ви вважаєте, позбавити мандатів цих двох депутатів? Адже вже є прецедент, так, наприкінці матеріалу, який ми робили для цього ефіру, я поставила таке запитання, так, по скриптуму. Чи залишився з мандатом Сергій Чмирь, про якого теж казали, і комісії, і треба позбавити його мандату. Він продовжує бути депутатом обласної ради. Президента в Миколаївській області о лишенні мандатів нет. І я думаю, що в цьому созиві, як обласного, так і городського совету, скоріше всього, не буде. Почему не будет? Потому что, в принципе, по большому счету, это такой, ну, как сказать, такой себе клубок, где все друг друга знают, все с друг другом общаются, и только на страницах средств массовой информации, по большому счету, отстаивают свою позицию. Сессионный зал давно превратился в такой себе своячные баталии, я бы это так назвал, да, своячные баталии, которые не имеют никакого конструктива, но имеют очень много самовыражения и каких-то непонятных амбиций. Депутаты сегодня – это люди, которые должны прежде всего ставить себе целью улучшать жизнь того региона, кого они являются. А у нас, к сожалению, депутат – это почесне звання. Тобто, підсумовуючи, так, заяви голови обласної ради можуть виявитись порожніми. Це по-перше. І по-друге, подібні витівки, називаємо це так, залишатимуться без наказу. Смотрите, по поводу заявления главы облсовета, это ее позиция, прежде всего, это ее позиция. Это не обещание. Давайте не будем путать и вводить наших зрителей, скажем, в оману украинскую.
Это позиция ее относительно того, что, как она относится к подобным событиям. Я, если мы вспомним, это и угроза Ясинского Виктории Москаленко, это, скажем так, как главы совета, это позиция относительно того, что депутаты так работать не могут. Но решение все равно останется за депутатами. Ну, прежде всего, сначала в комиссии, а потом уже в сессионной зале. І про норму? Про? Про норму, про яку я казала. Це стає нормою для нас? Ви знаєте, к сожалению, действительно стоит отметить, что наблюдая даже мировое развитие демократии, многие страны, в которых появились демократические институции или стала зарождаться демократия, выявили большое количество людей при власти, которые не могут словесно, обоснованно доказывать свою правоту, доказывать свою точку зрения и бросались в бой, так как, например, в Индии, в Турции и во многих странах, в принципе, где этот процесс был. Поэтому мы еще на пороге демократии, и нас еще ждет впереди немало боев под куполом ОГА и Верховного Совета. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Ну, будемо спостерігати, чим все це закінчиться, яким чином. Ну, як мінімум, як сказав Ярослав Індіков в передачі «Контраргумент», опрашивая людей, знаєте ли ви про облсовет, то таким способом облсовет значительно увеличить узнаваємість. Добре, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді, за розмову. На все добре вам. Дякую. В Україні зафіксовані кілька випадків зараження ботулізмом. Один із них летальний. Труїлися в'яленою рибою одного виробника – жителі Вінниці та Києва. Як не стати заручником складної та небезпечної хвороби? Дивіться далі. Цього року на Миколаївщині не зафіксовано випадків захворювання на ботулізм, констатують медики. Найбільшу загрозу влітку може становити копчена та в'ялена риба, особливо та, що не випотрошена. Проте попит саме на таку рибу підтверджують продавці – вона смачніша. Хай супермаркети свої, та що красива упаковка в їх красива упаковка. Ну скільки вона лежить, ніхто не знає. Скільки. А ми беремо трошки, щоб його продати і слідуючий раз взяти свіже, оп'ять. Все. Ми не набираємо. Нас оце, що то в мене товара оце. Все. В мене більше немає. Перші симптоми від зараження збудником ботулізму з'являються або за кілька годин, або навіть за тиждень. Промивання кишківника та прийом ентеросорбентів вдома не вилікують. Токсин блокує дихання м'язи. Якщо людина вчасно не звертається до лікарні, може померти. Серед токсикоінфекцій, якщо вважати це токсикоінфекцією, як воно є, це найбільш страшна хвороба. І хвороба, яка дає найбільшу випадків летального закінчується гибелью хворого. Тож краще одразу звернутися по допомогу, особливо, коли до звичайних симптомів отруєння додаються наступні. Виражена сухість у роті, так, наступає якесь замутнення зору, якісь мушки перед очима, дуже погано, коли стає важко дихати. Лікуватися можна сироватками російського та польського виробництва, але зараз перші не возяться, другі не зареєстровані в Україні. В обласній лікарні з останньої державної закупівлі лишилася лише одна ампула. Це профілактична доза. Лікування починається від двох доз і до десятка. Ціна кожної – близько 17 тисяч гривень. Але лише ін'єкція не дає 100% гарантії на одужання. При доброму оснащенню відділення реанімації дихальною апаратурою абсолютно більшість людей, хворих на ботулізм, можна врятувати навіть без ботулінистичної сиворотки. В цій реанімації 5 апаратів штучної вентиляції легенів. Вони різні, але завідувач сподівається, що незабаром з'явиться сучасний «Гамільтон». Таке придбання може стати проривом для всієї області. Однак небезпека для здоров'я і життя може чекати на вас протягом року. Взимку 2016-го до інфекційної лікарні потрапила родина, отруївшись домашніми консервованими овочами. Подружжя вилікували, але матір від ускладнень померла на 36-й день. Вони попали не відразу, там на десь друга-третя доба. Мати була дуже важка. От попала цього, вона вже поступала з розладами кровообігу, була серцево-легенева реанімація, інтубація відразу. У лікарні зауважують, не слід панікувати через ситуацію з антитоксином. Краще слідкувати за якістю продуктів, станом власного здоров'я і не нехтувати зверненням до лікаря.
Питання екології обговорювали у четвер в студії програми «Контраргумент». Актуальна тема для міста та області, особливо у розрізі подій, які зараз відбуваються на Буському лимані, де тривають днопоглиблювальні роботи. Власне, говорили не тільки про цю екологічну загрозу. Чи можна знайти золоту середину між збереженням природи і розвитком економіки? Більшість запитаних нашими кореспондентами миколаївців обрали саме прогрес водночас із збереженням природи. Гостями програми стали представники різних гілок і рівнів влади. Ірина Трофімова, заступник начальника управління екології Миколаївської облдержадміністрації, Олексій Мірошниченко, голова Кривоозерської райдержадміністрації та Наталя Панащій, староста сіл Лимани і Лупереве Вітовського району. Для того, щоб нашим дітям, нашим внукам щось осталось, ми просто необхідні розвивати туризм. Якщо ми... Наш економічний розвиток не враховує збереження природної складової, це взагалі не прогрес. Це таке, знаєте, примітивне, патологічне споживання природних ресурсів. В контексті вибору між технологіями, котрі складно впроваджувати через їх вартість, та традиційно брудними виробництвами і видами транспорту, показовим є приклад західних країн. В Швеції существует на електротранспорт очередь 3 года. Государство компенсирует из 56 тысяч евро стоимости 40. В Австрии есть день воды. В этот день каждый мэр каждого городка Австрии выходит на берег своей речки и выпивает стакан воды из нее. Если будет модно ездить в села и отдыхать красиво на природе в зеленом лесу, на чистой речке, люди потягнуться, люди будуть платити за це гроші. Одним з приводів для порушення екологічної теми стали роботи з днопоглиблення в акваторії Миколаївського морського порту з подальшим скиданням вибраного ґрунту з токсичними елементами на пляж в Корабельному районі. До того ж, це все відбувалось в період нересту риби. Роботи не змогло зупинити навіть рішення міської ради. Ці події скайпом прокоментував мер Миколаєва, який перебував у відрядженні. Якщо зробити все цивілізовано і, ну, скажімо так, погодивши це з місцевою громадою, я думаю, що це не є велика проблема. Це є нормальний розвиток портової інфраструктури в місті Миколаєві і акваторії. Проте з нами не працює. Стосовно наших дій, хотів би сказати, що сьогодні ми подали в господарський суд Миколаївської області на те, щоб адміністрація морських портів виконала один з пунктів рішення міської ради, здається, пункт 2, про термінове припинення робіт до того, як знайдуть нове місце для звалища. Точилися дискусії щодо залежності захисників природи і активістів, і чиновників від закону. Водночас злочинці, котрі нищать екологію, жодними моральними правилами не обмежені, тому і стають набагато більш ефективними способи напівхуліганські. На сьогоднішній день в Україні йде боротьба громади з толстосумами. І в цій боротьбі толстосуми в будь-якому випадку побіждають, їм легше, у них є ресурс. Громада не організована і ресурс за собою такого не має. Тому всі побіди, які ми небольші бачимо в частних випадках, їх організовують либо громада, либо какие-то правильные хулиганы, которые наводят порядок. Меня очень вдохновила история, которую Сергей запостил на Фейсбуке, когда обнаружили, что мусор из Новой Одессы привезли, выкинули в Матвеевке. Ну, там нашли свидетельство этого. Когда хозяин узнал, что сейчас ему этот мусор привезут в Новую Одессу и выложат у него на пороге, примчался аж бегом, все убрал и уволил того, кто туда отвез, хотя я уверен, что именно он давал ему команду отвезти где-нибудь здесь поближе. Прикрий факт. На території Миколаївської області 189 звалищ, розташованих в природоохоронній зоні. Всім зрозуміло, що це незаконно, але факт залишається фактом. Багато років говорять про будівництво сміттєпереробного заводу в Миколаєві чи в області. Але далі розмов і презентації справа не йде. Йшлося і про інші проблемні об'єкти. Зокрема, про наміри енергетиків далі розвивати Ташлицьку ГАЕС і затопити значну територію природно-історичного заповідника Буський Гард. Єдине, що нам залишається, і ми це озвучували на громадських слуханнях, це стати живим щитом, щоб не затопили водосховища, знову-таки на якісь радикальні заходи, тому що іншого варіанту ми, на жаль, не бачимо. Ну, смотрите, їде Путін в Париж і говорить о том, що Анна Ярославовна – це руська княгиня і так далі. А ми своїми руками останнє місце козацьке, которое осталось в Украине, хотим
утопить здесь. Тому мусимо думати наперед. Від старої промисловості, яка серйозно забруднювала навколишнє середовище, у нас мало що залишилось, а нової, більш технологічної та екологічно чистішої, ми ще не збудували. То чи варто знов танцювати на граблях, обираючи сумнівну користь і втрачаючи те, що за нашого життя, за життя наших дітей і онуків, точно не вдасться відновити? Ми багато говоримо про залучення інвестицій, співпрацю з іншими країнами. Говоримо, а є в Миколаєві підприємці, які не обмежуються порожніми балачками. В п'ятницю в нашому місті пробувала делегація з Німеччини. Тепер Миколаївський клуб директорів став дійсним членом Німецько-Української торговельно-промислової палати. Миколаївський клуб директорів об'єднує багато підприємств, які працюють у різних сферах. Деякі унікальні, аналогів їм немає на території України. Приємно, що цей бізнес представляє саме наше місто, а відтепер отримав можливість відкрити для себе європейський ринок. Наприклад, фабрика текстильних виробів «Екотекст» вже протягом 6 років займається переробкою та виготовленням різних побутових речей з льону. Матраси, одяла, подушки з льном, утеплителі, мебельные настилы льняные. А в этом году мы презентуем технологию переработки соломы, льна масличного. То есть ресурс, который в настоящий момент не используется, мы начинаем использовать уже в этом году. Подібними технологіями не користується жодне підприємство України. Для європейських користувачів навіть була розроблена нова лінійка екотоварів. Як з'ясувалося, вибагливого європейця можна здивувати і меблями, щоправда, меблями незвичайними. Олександр Соловей для свого виробництва використовує виключно натуральну сировину, цінні сорти дерев. Наша фабрика створює элитную мебель, не побоюсь этого слова, поскольку она действительно создается из лучших сортов дерева, из лучших тканей, используются только импортные материалы при ее производстве, и она занимает достаточно высокий уровень на рынке Украины. Втім, першим на європейський ринок Олександр Соловей поставлятиме не меблі, а каное. Больше нас интересует каноэ, которое выйдет на рынок Германии, в которое, скажем, достаточно очень модно стало в Германии сейчас кататься на лодках, особенно на речушечках, у них там очень приятная атмосфера. Надеемся, это понравится наше каноэ нашим друзьям из Германии. Представник Німецько-Української торгово-промислової палати Олександр Маркус разом з іншими учасниками делегації мали можливість особисто ознайомитись як з виробництвом, так і з готовою продукцією. Гості кажуть, що світові добре відомі німецькі торгові марки. Втім, саме середній бізнес дає найбільше надходжень до бюджетів та охоплює більше людей в плані зайнятості. Розвиток його має бути серед пріоритетів влади і в Україні. Це якраз дуже типічно і для Германії. Це такий средний тип бізнесу, який є упором всієї економіки Германії. Вот, за границей дуже часто знають великі марки німецькі, там Henkel, там знають BMW, Mercedes, але в самом деле робочі місця і оборот – це все робиться в Германії, середній бізнес. Олександр Маркус каже, в торгово-промисловій палаті створений, так би мовити, Ukrainian Desk – український стіл. Фахівець допомагатиме у подоланні перешкод для засвоєння європейського ринку, в тому числі психологічних. Психологічні бар'єри, вони найвисокі. Технології, всі інші, це можна навчитися. А от психологічний бар'єр у підприємців в Україні, це чувствується. Вони є, вони думають, нас там не ждуть. І будьте впевнені, якщо ви пропонуєте хорошу продукцію і хорошій ціні, тут вже нет вопросов, вас ждуть. І зараз Валентин Більський у нас в студії, це голова Ради директорів Організації роботодавців Миколаївський міський клуб директорів. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Добрий вечір, Марія. Пане Валентин, буквально у п'ятницю днями ми отримали звістку про те, що Миколаївський клуб директорів увійшов до Німецько-Української торгово-промислової палати. Це для міської організації це дійсно подія, чи так? І, власне, як вдалося потрапити до такої організації? Ви знаєте, наш Миколаївський клуб директорів существує вже 5-й рік. І на протяжении кожного із лет життєвого пути організації общественної ми стараємося щось постійно нове внести не тільки в совместних проєктах, и в организации деятельности клуба, но и в новых инструментах по повышению той конкурентоспособности, которую мы для себя ставим как основную цель.
То есть мы боремся за то, чтобы больше суметь заработать денег, как бизнесмены, и поддерживаем философию того, что если мы объединились, если мы поддерживаем философию непрерывного совершенствования, то у нас это должно получаться лучше. А какие примеры есть, реальные пользы? Вот один из них. Как только мы узнали, что в Украине сформирована Германо-Украинская палата, она только в прошлом году обрела свой официальный статус, мы поспешили первыми заявить о том, что нам интересно общение с германским бизнесом, и нам очень интересно выходить на европейські ринки. Ну, наскільки я розумію, це сьогодні Німеччина, а завтра може бути щось інше, якась інша палата, так? Ви знаєте, коли економіка країни входить в тройку мірову, економік міра, то якщо ми зможемо війти в германську економіку, то нам будуть відкриті двері, я думаю, що в будь-які країни. І тому дуже важливо знайти акцент і розставити правильні точки над «і». Тому саме германська економіка є, так скажемо, дверью в... во всю європейську економіку. Власне, про відповідальність. Наскільки я розумію, це для тих людей, які входять, для тих підприємств, які входять до клубу директорів, так, це певний статус, це нові можливості, які відкриваються, так, але ж це і відповідальність. Чи відчуває миколаївський бізнес відповідальність в такому разі? Я думаю, что прежде чем сделать такой шаг, николаевский бизнес, в первую очередь, войти в объединение работодателей наши, он понимает, что ему нужно соответствовать требованиям. И первое из требований – это поддерживать философию совершенствования. Второе из требований – быть открытыми к обмену опытом. И, наверное, я скажу третье, очень важно – не бояться показать свое лицо как собственника, как бизнесмена. Уже этих трех позиций достаточно для того, чтобы заявить в общей нашей сфере, так скажем, в общей культуре предпринимательства, что эти предприятия ответственны. Плюс, конечно же, на нас накладывается коллективная ответственность, но в этом вопросе это больше, так скажем, расслабляет даже те организации, которые вошли, потому что мы имеем возможность подставить друг другу плечо. И основной акцент, который мы делаем, мы не заявляем, что мы собрали здесь только-только самые лучшие, что мы собрали здесь уникальными продуктами и товарами. Мы говорим о том, что здесь собрались компании, которые тоже допускают ошибки. Но если мы совершим ошибку, то мы ее гарантированно исправим. И в этом наше отличие. Ну, власне, про продукти і товари, про які ви говорили, наскільки вони конкурентно спроможні на європейському ринку? І, власне, що Миколаїв може продемонструвати, що запропонувати Європі? В нашу програму входило посещення трьох підприємств производственних членів Миколаївського клубу директорів. І ми почали з производства продукції з натуральних матеріалів, з льна. Причому найцікавіше, що компанія «Екотек» зробить їх із тих остатков, которые до сих пор выбрасывались или сжигались, разработав уникальную технологию по переработке этих остатков льняного волокна, они готовы предложить экологически чистый продукт не только на украинский рынок, но и на европейский. И именно это, демонстрируя немецким нашим будущим партнерам, они, ну, повергли их в определенный шок, потому что немцы считали, что, например, в Украине льна нет и больше его не выращивают. Это для них было первое открытие. Второе открытие – то, что из него можно делать классные вещи для домашнего интерьера. Они не уехали без покупок, они приобрели с собой одеяло и подушки из льна, которые имеют прекрасный запах, и это экологичность, это защита. Вторым предприятием была мебельная фабрика «Ренессанс», которого я с удовольствием являюсь и директором, и собственником, где мы показали, что делать продукцию из корпусной мебели можно, оказывается, и с успехом на экспорт. Мы долгое время экспортировали на Восток нашу продукцию. Сегодня имеем разовые поставки в Европейский Союз, но мы намерены твердо найти вместе с германскими партнерами ту нишу, в которую сможем войти специфическим продуктом, потому что, не обладая ресурсной базой, изготавливать продукцию вагонами, мы имеем возможность изготавливать ее фурами, но высокого качества и с хорошей маржинальной добавкой. И третье предприятие, которое удалось посетить, которое оставило в большущем восторге немцев, это компания «Шик», которая изготавливает также мебель уже из натурального материала, из массива, из древесины. Они увидели такие творческие находки, как, например, каноэ индейские, то есть собственник Алексей просто создавал что-то новое, сделал для себя такую лодку. А сегодня это устойчивая ниша, и они уже изготовили десяток таких лодок. Они ультралегкие, они эксклюзивные. Это не только реальное плавательное средство, а это еще и классный элитный подарок.
И ну, наши германские партнеры не ушли не без фотографий, они с удовольствием постреляли из лука, который Алексей имеет как выставочный экспонат. И увидев тот продукт, который предлагает фабрика «Шик», они не могли уйти, не попробовав. И стоит один раз погрузиться в кресло или усесться на диван этой компании, когда ты понимаешь, в чем же все-таки разница между мануфактурой, которая делает с душой, вкладывая профессиональные руки, знания более 20 лет в свой продукт, и тем, что, ну, может, в большинстве своем выставлено как ширпотреб в супермаркете. У нас буквально 30 секунд. Подальші кроки. Які рубежі ви ще плануєте взяти? Теперь это работа на индивидуальном плане. Мы обрели новых несколько бизнес-контактов. Нас заверили партнеры, что то, что они увидели, это реально может продаваться в Германии. Поэтому следующая задача по закону пяти рукопожатий – выходить на следующий этап, когда новые немецкие партнеры, благодаря членству в Германо-Украинской торгово-промышленной палате, будут узнавать о нас, и мы будем с ними организовывать новые встречи. Ну що ж, залишається побажати вам успіхів. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за цікаву розмову. На все добре вам. Спасибо большое, Марія. Кажуть, колишніх наркоманів не буває. Протилежне доводять пацієнти Центру ресоціалізації наркозалежних джерело. Вони проходять курс лікування вдалині від домівки і повертаються до соціуму зовсім іншими людьми. Знаходиться джерело в селищі Осетрівки Очаківського району. Доволі тривала реабілітація для більшості з колишніх наркозалежних закінчується повним одужанням та цілком успішним подальшим життям. І цьому, до речі, є причини. Ми знаходимося на території Центру ресоціалізації наркозалежних джерело. Тут немає високих парканів та залізного дроту. Це тепла та затишна домівка. Пацієнти центру – люди віком від 16 до 45 років. Тут проживають чоловіки та жінки з різних куточків України – з Миколаєва, Одеси, Донецька, Полтави, Запоріжжя, Черкас, Нової Каховки та Києва. Серед них і Денис. Парубку 28 років, і він вже 8 місяців не вживає наркотиків. Ділиться, в цьому йому допомагає бажання жити. Я отлично себе чувствую і в фізичному плані, і в моральному, безусловно. Достатньо великий вже період у мене трезвості, чистоти моєї. Тому на сьогоднішній день моя мотивація, вона к чому-то лучшому, да? То есть я уже не бегу от каких-то там трудностей из прошлого, да, у меня было их немало, скажем так. На сегодняшний день я уже поставил для себя ряд целей. Центр має три будинки, в яких і живуть колишні наркозалежні – «Фрідом», «Світлий будинок» та «Джерело». Кожен має свій герб. Тут є все, щоб пацієнти почувались комфортно – санвузол, окремі кімнати, зал для відпочинку та кухня. Це наша кухня, яку хлопці робили своїми руками, от недавно там плит положили. От, ми готуємо тут самі для себе, у нас немає там домработниць, поваров і всіх остальних. Нічого особливого немає, у нас там кофейних апаратів, все остальне, все просінька, ну нам цього вистачає. Пацієнти центру у вільний час активно проводять своє дозвілля. Вони беруть участь у змаганнях з дзюдо, карате та футболу, отримали багато нагород. Окрім цього, мають невеличку бібліотеку та музичні інструменти. Курс лікування у кожного індивідуальний. Він може тривати від 1,5 до 2,5 років. Кожен з наркозалежних повинен пройти 4 фази на шляху до повноцінного одужання – очищення, хто я і соціум та соціум. Я була на 3-й фазі, але є речі, які можуть бути по програмі недоработані. І я, ну, тобто люди повертаються на ті місця, де вони заповняють пробіли свого особистого росту, дабы со всех сторон там себя обезопасить в дальнейшем своем. Ребята, которые достигли 4-й фазы, ну, скажем так, условно я называю, выгоняют их из дома, ну, выгоняют в плане соціуму. Вони живуть віддельно від дому, але залишаються учасниками програми. У кожного своя історія. Хтось потрапив до поганої компанії, когось до згубної звички підштовхнули життєві труднощі. У Володимира інтерес до наркотиків був пов'язаний з професійною діяльністю. В 16 він вступив до медичного училища. Там все й почалось. Наразі він чистий вже 8 років. Виховує 2 донечок та працює психологом у центрі реабілітації «Джерело». Я маю великий досвід употреблення, скажімо так, тому добре знаю те проблемы, с которыми сталкиваются ребята и в прошлой жизни, и в тот момент, когда они хотят избавиться от этой прошлой жизни. То есть очень хорошо знаю, что такое быть наркоманом. И с другой стороны, я очень хорошо знаю, как жить так, чтобы эту трезвость сохранить. Керівник центру Павло Казар'ян наголошує, реабілітація відбувається без використання лікарської терапії і релігійного підґрунтя. Використовуються суто психолого-терапевтичні методики. Мы глубоко убеждены, что вообще наркомания, в принципе, это вообще не медикаментозная проблема.
когда приезжают к нам ребята, мы рекомендуем перед тем, как они приехали, пройти детоксикацию в наркологии. То есть для того, чтобы снять абстиненцию, вот, вместе с этим мероприятием, с детоксикацией, они убирают определенный психологический барьер. Пацієнти центру реабілітації «Джерело» за час перебування тут стали справжньою сім'єю. Вони підтримують один одного та допомагають долати труднощі. Щиро сподіваються, що згодом зможуть повноцінно жити у соціумі і вже ніколи не повернуться до вживання наркотичних речовин. І Павло Казар'ян сьогодні у нас в студії. Це голова правління громадської організації «Центр «Джерело». Доброго вечора, ми раді вітати вас на студії. Пане Павло, ну, власне, матеріал, який ми щойно подивилися, він такий, ну, позитивний. Він розповідає про успіхи джерела. А мені хотілося порушити дещо іншу тему – про вплив родини, про роль родини, коли людина вживає наркотичні речовини. І тоді, коли вона вже вирішила, прийняла для себе рішення позбавитись залежності. Наскільки важлива роль родини у такі моменти? Спасибо. Вообще очень хороший вопрос, очень нужный. Почему? Потому что существует определенный миф в каждой семье, что если в моей семье есть наркозависимый, то есть если мой ребенок, либо мой близкий употребляет наркотики, либо даже алкоголь, то есть алкоголь у нас тоже социально признанный наркотик, и некоторые люди становятся очень зависимы от него. И вот существует такой миф, люди думают, что если в моей семье кто-то болен, то ему и нужно лечиться. На самом деле все не так, болеет вся семья. Если есть зависимый, то в семье все остальные члены семьи созависимые. И они, как бы, они вместе пришли к тому, что кто бы то ни было из них стал употреблять наркотики. А как? Як це відбувається? Чи то родина може підштовхнути людину вживати щось? Безусловно. Безусловно, своїм поведінням, своєю неконкурентністю у своєму поведінні. Тобто, ну, представте собі, алкоголік отець приходить домой, завалюється і розповідає своєму сину, що употребляти алкоголь вредно. Ну, безусловно, сын ему вряд ли поверит, потому что папа для него самый важный и самый главный пример его жизни до какого-то определенного периода. Ну, тобто, приклад, да. Формує подальші кізнички. Первое, это нужно следить за тем, чтобы ваши слова не расходились с вашими действиями. Очень важно... И мы зараз не про наркотики, мы взагалі. Ну, а все связано. Понимаете, например, кому-то повезло, кто-то сумел с этим справиться, с порывом каким-то, кому-то нет. И чем хуже ситуация в стране, чем больше кризис, тем, безусловно, больше людей хотят уйти в другую реальность, в алкоголь, наркотики, какие-то другие, игроманию, ту же самую. Это очень важный момент сейчас, в данной ситуации, в которой мы находимся, следить за воспитанием своих детей. В первую очередь, начиная с самого себя. Вот. Нужно четко давать своим детям посилы правильные. Посилы правильные на поведение направленные. Добре, якщо вже людина вживає наркотики, як має поводити себе родина? Що має робити? Мы даем, ну, во-первых, безусловно, нужно связываться с профессионалами, потому что это заболевание, от которого умирают. Вот. Это заболевание, в первую очередь, социальное, психологическое, физическое заболевание тут тоже присутствует, его часть, но оно незначительное. Между наркоманами они говорят между собой, что проще бросить наркотики, чем не вернуться к ним снова. Понимаете? То есть прекратить употребление наркотиков с точки зрения физиологии – это 2-3 недели детоксикации, и все, человек, в принципе, уже здоров, по идее. Но внутри те психологическая зависимость, психологические травмы, которые он уже пережил до употребления наркотиков, которые привели к него, к этому, и во время употребления наркотиков приведут его снова к этому употреблению. И здесь очень важно для родителей и для близкого окружения тоже вести себя правильно. Нужно не идти на поводу у наркозависимого, потому что он думает о наркотиках, верит только в наркотик. И единственная у него мечта – это употребить побольше. Вот. Тут все должно быть очень четко. Никаких не должно быть секретов. Это болезнь стыдная, насколько вы знаете. Да? Ну, мало кто хочет признать, что да, у моей семьи наркоман.
родители стесняются этого. И этим пользуется наркозависимый. То есть его болезнь прогрессирует за счет беспомощности родителей. Такий певний шантаж виходить. Да, да, так і є. Тут ми не говоримо о моралі, її не существує. Є тільки наркотик. В каком-то определенном периоде наркозависимый доходит до уровня, когда все вещи, все, что происходит, он оценивает не в деньгах, а, например, в количестве наркотиков, в кубах, например. Ну, например, этот телефон стоит там не 2000 гривен, а 20 кубов он может его вымутить. То есть у него, у наркозависимого уже видение жизни, мировоззрение настолько видоизменяется, что здесь без помощи профессионалов и специалистов невозможно. И родители – это те люди, которые должны начать выздоровление своей семьи с себя, как одна из самых здравомыслящих частей. То есть разом с теми, кто проходит ресоциализацию, правильно я сказала, разом с ними мають працювати и рідні, ті, хто поруч. Обязательно. Они должны тоже работать над собой, они должны делать над собой усилия, они, безусловно, должны вырасти, потому что, когда их ребенок, их родной человек вернется снова к ним домой, в их среду, то они должны его понимать, как минимум. Они должны... Рецидивів. Да, безусловно, чтобы не было рецидивов, да. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я дякую за корисну розмову. Хочеться вірити, що до ваших порад дослухаються всі, хто нас чує. Я дякую за те, що завітали до студії. Спасибо. Дякую, на все доброго. До свидания. Відпочинок на морському узбережжі для представників ЗМІ. Саме так ветерани та учасники АТО привітали миколаївських медійників з професійним святом – Днем журналіста. Можна впевнено сказати, що такі зустрічі традиційні і надзвичайно цікаві. За нашими надійними плечима, родини, друзі, села і міста, живі спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на заміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас. Ніхто крім нас! Подібні зустрічі вже стали традиційними, як зізнаються атовці, за 3 роки війни плідна співпраця між ними та журналістами перетворилась у справжню дружбу. А такі зустрічі – можливістю поспілкуватися з однодумцями та побратимами. Це дуже класно, що ми, учасники АТО, знаходимо завжди спільну мову із журналістами. Журналісти миколаївських видань і представники центральних видань, які в Миколаєві, вони завжди підтримують наші проекти і проекти взагалі учасників АТО. Завжди звертають увагу на якісь болісні питання і допомагають у вирішенні цих питань. Вони для мене особливі. Це, скажімо, не формальні, це не якийсь там піар чи якісь там кулуарні домовленості по висвітленню чогось, а це таки якісь дуже дружні і відверті зустрічі людей, які роблять одну справу, які намагаються зробити цю країну краще. Понад 20 журналістів інтернет-видань, друкованої преси та телебачення із задоволенням прийняли запрошення. Адже для них такі неформальні зустрічі також є вкрай приємними. Ми пишемо про них, вони розповідають нам. Ми дізнаємося дуже багато. Це першоджерело. Це таке першоджерело, яке неможливо щось вигадати, неможливо там, я не знаю, розповсюдити прес-реліз там того ж Міністерства оборони. А тут не прес-реліз, тут живі люди, тут живі історії, тут жива історія. І ця історія зараз твориться. І ми в тому числі, і вони, наші друзі, наші бійці, це творці цієї історії. Ребята організовують ці зустрічі для журналістів, в честь Дня журналіста. Во-первых, це приємно, тому що це внимание. Да? Во-вторых, ці зустрічі дуже теплі, на самом деле. І вони дають какой-то вот... ощущение близости. Олег Усаїнов, оператор телеканалу «Март», вже 2-й рік поспіль відвідує професійне свято від атовців та із задоволенням ділиться емоціями. Було здорово, особливо мені подобалася інсценіровка, ну там щось вот на тему МУМУ. Вот. Здорово, постріляли, пообщались, море, ну здорово, от реально. От День журналістики, от іменно в такому форматі, ну, лучше ніхто ще нічого не придумав. Спасибо большое Ілье, спасибо большое асоціації.
За традицією, на присутніх чекав імпровізований тир. Кожен охочий мав змогу відчути себе справжнім снайпером. Далі в програмі був святковий стіл під акомпанімент і гітари. Шанувала рік, шанувала дива, та щастя не знала. За криницею мого милого тополею стала. Крім народних пісень, атовці виконали і свої улюблені – бойові. Эх, яблочко, да ты моченое, едем с аэропорта, рожи черные. Володимир Семишкін – завсідник таких зустрічей. Попри війну, військовослужбовець залишається музикантом і ніколи не розлучається зі своєю гітарою. Володимир має великий досвід виступів на великій сцені та зізнається, гра для вузького кола слухачів дає йому глибші емоції. З великої сцени – це драйв, з малої сцени – це чуть-чуть душевні. Енергетику, отдачу. Вот, я вижу, как люди смотрят, как люди подпевают. И мне вот хочется дальше продолжать играть. За іграми та душевними розмовами швидко сплинув час. Та улюблену пісню все ж таки заспівали. Льоха, ти сепаратіст, тебе батя комуніст, тебе мама комуніст, а сестра твоя рашист. Катерина Лисюк, Федір Бондар, ТНМ, підсумки. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого і зустрінемось за тиждень.